Молода жінка з Малі народила відразу 9 дітей. На 30-му тижні вагітності їй зробили кесарів розтин у лікарні Касабланки в Марокко. Хоча випадок складний, діти недоношені, пологи пройшли добре. Зараз мати в доброму здоров'ї, їй нічого не загрожує. Усього народилося 9 недоношених немовлят, 5 дівчаток і 4 хлопчики. Їхній стан стабільний. Новонароджені важать від 500 до 1000 грамів. Усіх дітей помістили в інкубатори і під'єднали до апаратів ШВЛ. Маму немовлят звуть Халіма. Раніше малійські лікарі за допомогою ультразвукової діагностики визначили, що жінка чекає 7 дітей. Їй потрібна була спеціалізована допомога, тому її відправили народжувати до Марокко. Ну а марокканські медики з подивом виявили, що немовлят не 7, а 9. Уперше в Марокко жінка народила 9 дітей. Це велика рідкість не тільки для нашої лікарні, а й для всього світу. Діти проведуть у реанімації 2-3 місяці.